Відділ молоді та спорту у співпраці з ГО «Спеціальна олімпіада України» провели творчий вечір «Україно рідна, ти для мене єдина» для людей з інвалідністю. Ця громадська організація забезпечила всіх учасників заходу подарунками і солодощами. У залі були присутні поважні гості, які підтримали теплими словами усіх присутніх. Мені дуже приємно, що мене запросили, і що всі змогли зібратися в такий важкий час, і що є бажання займатися спортом і проявляти себе в творчості. Хочу всім побажати, щоб ви так само займалися спортом і надалі. Ми запрошуємо всіх на свої змагання, які ми проводимо в Черкасах. Хочу всім також побажати відмінного здоров'я і щоб скоріше прийшла наша перемога. Хочу також сказати, що дуже приємно побачили виставку малюнків, цікаво, да, бачили, що готуються якісь виступи, це, мабуть, якісь творчі були, так? От, запрошую бажаючих до занять спортом, у нас є в школі 7 видів спорту, можна кожен підібрати. Для себе, ну, у нас тут є Ніна Трохімова, представник нашої школи. У нас, я так зрозумів, що тут легка атлетика в основному, да, Ніна Трохімова? Ну, в основному. Але все. Футбол. Да, і футбол є. І футбол, дуже приємно, футбол. Що спортсмени участвують і в кульовій стрільбі приїжджають, і в футбол команда «Сміли» представляє завжди, і в легкій атлетиці, плавання. Да. Ви дуже потужна. Таке відділення у нас в школі. Дуже приємно, дякую. Учасники заходу – це активні, життєрадісні та працьовиті люди. Завдяки своєму завзяттю більшість з них є відомими спортсменами та чемпіонами багатьох змагань. Проте таланти на цьому не закінчуються. Незважаючи на всі негаразди, вони продовжують жити, писати вірші, співати пісні і танцювати. На заході також була представлена виставка малюнків і багатьох інших поробок. Не тільки спорт для цих дітей потрібно, а потрібно адаптація, щоб вони в суспільстві пішли далі і далі. Вони повинні і співати, і танцювати, і виробки робити, і трудитися. Нещодавно була в нас акція «Збирай каштани». Ми назбирали каштанів із ними, здали на армію ті гроші. Потім позбирали книжки російські, і всі поздавали, і здали на. І це їх підтягує. І в мене вони всі, немає, щоб вони ходили там, чимось таким займалися непотрібним, а вони знають, що і кролі тримають, і гнутрі тримають. У мене є ще молода сім'я, яка держить пасіку велику. Вони до 200 кілограм здають меду. І це ж воно нам що допомога нашій державі, щоб вони не були так тільки там стрибали чи бігали. А серед них є в мене чемпіони України. Велику допомогу ми маємо від відділу молоді спорту. Вони нас якось теж так підтримують. Вони нам, бо цим дітям і емоційне треба розвантаження. Такі вечори, зустрічі. Нещодавно ми їздили у зоопарк, там діти отримали задоволення. Запланували ще поїхати там на екскурсію у Кам'янку. Ну, такі всі ці заходи, я думаю, що вони тільки на користь нам і нашій громаді, тому що потрібно це, треба робити. На святі була присутня рукодільниця, яка займається творчістю з людьми з обмеженими можливостями. Сама ж активно підтримує хлопців, які знаходяться на фронті. Починала за таких великих. Тоді сказали, що вони неудобні, немає як заховати їх в карманчик. Тоді я стала робити меншенькі. А цей меншенький сюди їм у карманчик входить. О. Я вже зробила 1226 штук. Стараюся, щоб чим можна допомогти? Помогти, щоб вони знали, що ми за них переживаємо. Молитва до них є, до цих ангелочків. Деяким даємо з молитвою, щоб вони, може, хто не вміє молитися. Все. Так що я дуже хочу допомогти і хочу, щоб ці хлопчики залишилися живими і щоб вони вернулися додому. Учасники заходу отримали спортивний м'яч, футболки спеціальної олімпіади України, багато смачних солодощів та коровай. Усі зарядилися приємними емоціями, енергією і натхненням.